До участі в семінарі запросили представників організації етнонаціональних спільнот, науковців, громадських активістів та просто зацікавлених одеситів. Не всі вони виступали з лекціями, але всі вони слухали та намагалися вести активну дискусію. У першу чергу проведений семінар був спрямований на підвищення розуміння між громадськими організаціями і державними органами влади, на підвищення толерантності в нашому суспільстві і на взаємодію, покращення її між національними меншинами, зокрема. Учасники семінару торкнулися теми толерантності та міжкультурного діалогу, теми дії держави проти мови ворожнечі та злочинів на ґрунті ненависті, а також, який може бути внесок громадянського суспільства у боротьбу проти ксенофобії. Две основные темы – это вопросы равенства по этническому или национальному признаку и вопросы участия национальных сообществ в общественной и политической жизни. Очень важно провести такие дискуссии, особенно в Украине, и понять, что людям, представителям государства, гражданского общества и экспертам важно и интересно обсудить в этой связи, какие стоят проблемы, какие задачи и как можно дальше развивать было бы сотрудничество с европейскими партнерами и с партнерами вот в странах, как сказать, восточного приграничья Европейского Союза. Такі семінари проводяться не тільки в Україні, а також у обласних центрах Білорусі та Молдови. Євгенія Швіц, Віктор Доманський, «Факти».